Доброго раночку ще раз, хто до нас долучився? Ми завжди запрошуємо цікавих гостей, і дуже часто, коли ми чуємо слово Євробачення, у мене наприклад воно асоціюється із одним із ведучих Тімуром Мірошніченко, який сьогодні у нас в студії Привіт! Привіт, Привіт і одразу хочеться поставити тобі запитання: так. наскільки відрізняється атмосфера на самому Євробаченні, і те, що ми бачимо на телеекрані? тому що ти вже був ведучим, і ти відчував цю атмосферу. Як можна це порівняти? Ну, чи не можна? Ні, ну можна порівняти, звісно, так. тому що глядачі в будь-якому разі складають серйозну, серйозний відсоток тої атмосфери, яка відбувається, яку ми бачимо на екрані. Звісно, те, що є в залі, і те, що ми бачимо по телевізору, це ну, дві різні речі, звісно. І ще тоді, от коли в 17-му році у нас Євробачення було, ми завжди закликали всіх. Приходити на, наприклад, генеральні репетиції, подивитися, як це що це взагалі таке в залі, яка атмосфера, а потім вже дивитися по телевізору. Тому що як не крутити Євробачення, це телевізійне шоу, і створюється в першу чергу картинка для телеекранів, щоб 200 мільйонів людей могли подивитися гарне шоу в залі. Скільки у нас було там під 10 тисяч, так ну там були рекорди там 35 п'ять тисяч, так. так в середньому це. Ну там ну, до 10 тисяч глядачів у залі. Тобто а, ну, різниця велика. І само собою, що акцент робиться на тих, хто все ж таки вдома дивиться це на телеекрані. Але а, навіть на телеекрані те, що ми бачимо, без тої атмосфери, без танців у залі, так. без галасу, без а, підспівування. Ну от уявіть, да, коли хор в 10 тисяч людей так. під підспівує там улюблену пісню, ну це ж ну, замінити там підкладками звуку неможливо. <звук> неможливо, так. Да. І, я надзвичайно тішуся, що все ж таки, хоча б не, невеличка кількість, але все ж таки глядачі будуть цього року. Це такий прорив, постпандемічний прорив, ну не пост, все ж таки, пандемічний прорив, так в івент індустрії. Слухай, ну не можемо не згадати. Асоціація дійсно працює. Євробачення, ну мірошниченко, ну класно. Так це, ну, це дійсно круто. А, ти обличчя Євробачення. Угу. що для тебе найскладніше у підготовці? От за кулісні ці mm, історії, та я б не сказав, що щось складне є. Просто це тривала і тривала підготовка в будь-якому разі. Да? Uh -huh. Тобто, от наступного вівторка, перший півфінал за тиждень, uh -huh. так я готуюся до ті до тої події вже кілька тижнів, там uh -huh. два-три. Ну взагалі можна сказати, що я постійно готуюся, так Тому, тому що треба підтримувати інформаційного оцю. Складову протягом року, так, щоб потім в потрібний момент якась інформація швиденько в тебе там, з твого архіву вискочила, і ти її влучно, влучно нею поділився. Але така основна робота вона вже триває там, кілька тижнів до Євробачення. І от ще тиждень до фіналів, а вже кілька тижнів я все одно вже готуюся. Це підготовка така. Ну, хочеться поділитися цікавою інформацією про артистів, які представляють свої країни, і взяти просто, умовно, там, з Вікіпедії там, кілька рядків. Так замало доводиться інтерв'ю переглядати так І інтерв'ю переглядати, їхні там інстаграми, там фейсбуки, таке інше частенько доводиться про артистів, про яких, наприклад, небагато інформації. їхні піар служби, наприклад, працюють не надто добре, так mm -hmm. і доводиться шукати їхньою рідною мовою інформацію, там умовно словенською якою небудь mm -hmm. і перекладати і перекладати, так да. і Google Translator мені допомагає в цьому. Звісно, ось така абра кадабра, але все ж таки, принаймні, щось таке там цікаве можна віднайти. Знаєш, я от букмекери там ставлять ставки, хто переможе і так далі. Mm -hmm. Ти стільки років у Євробаченні mm -hmm. чи було в тебе таке, що ти от аналізуючи все, дивлячись на кожну групу, яка буде виступати. от, був близький до того, що вгадав чи пророкував. От було в тебе таке? Ну, коли є явні фаворити, наприклад, як ну, так, перше, що в голову спадає, там Лорін а, чи а, Монс, а, одні шведи. <сум> <сум> <плес> <сум)> <Так>. <сум> ну там було зрозуміло однозначно, що там було ще кілька кльових там, виступів, пісень, але ось ці вони поза конкуренцією. А цього року я би не сказав, що є хтось там. Такий, що виділяється, і вгадати, хто з них саме переможе. Там букмекери пророкують перші три місця франкомовним пісням. Mm -hmm. Ну можливо, настав час франкомовні пісні. І в даному випадку я б вже тоді обрав би Францію, наприклад, та? тому що Франція одна з країн, засновниць Євробачення, не вигравала Євробачення з 1977-го. Ну і хочете туди поїхати, так? А, ну, це не тільки ж залежить від мого особистого бажання. Так. Звісно, хочеться, але в останньому насправді літали. Коментувати з місця події у 2016-му, коли Джамала перемагала. Після того, все якось. Ну а цього року, взагалі, пандемічні обмеження вони е, стосуються абсолютно всіх е, е, і делегацій, і фанів, і таке інше. І сама делегація полетіла обмежена, і коментатори все ж таки здебільшого будуть коментувати з, зі своїх країн, зі студій. Е, ну тому, що ми всі розуміємо, що зараз це так. Дуже дуже складно робиться все. Так ну слухай, пандемія, звісно, внесла свої певні корективи. Проте ми згадали тему букмекерів uh -huh. і. Україна, говей. І, до речі, так. <смеш> і вони дуже і дуже сподобалися європейським журналістам. Так, і букмекери теж пророкують їм певний, але все ж таки такий твердий успіх. Да. От, як ну, ти вважаєш? Зараз якраз таки, ну от вчора буквально оновилися, ну вони постійно оновлюються, так, і такий стрибок після першої репетиції. Це абсолютно нормальна практика, тому що те, що е, ми бачимо. На відео, в кліпах, які є, там офіційними, є, є офіційними відео цих виконавців, які представляють свої країни. Це не завжди відповідає тому, який це, ну, як це матиме вигляд безпосередньо на сцені. Я завжди приводжу приклад Франческо Габані, так. італійця, який був фаворитом Київського Євробачення uh -huh. 2017 року. І дійсно там і крута, прикольна композиція, і все весело, і чудово. Але на сцені самого Євробачення він загубився. І таким чином, що всі пророкували перше, він там в результаті яке там здається сьомий посів, і це це важливо дивіться. Всі потрапляють в однакові умови. Так є сцена Євробачення, є для всіх однакова кількість світла, однакова якість звуку. І далі вже все залежить від тебе. Подачі. Від, ну, там від подачі, як ти впорався із нервуванням, наприклад, так. так і таке інше. Залежить від постановників твого номеру, наскільки вони підсилили його, чи навпаки зробили так, що він загубиться mm. в, в, в цій ковбасі інших виступів. Так? А, ну, тобто багато факторів, які впливають. Але умови дано одне. Дано одне, а далі вже в рішення цієї задачі повідомилося. Складається з багатьох чинників, і а, якраз таки тоді Франческо загубився. Ну, бачите, ми а, виходимо в ефір, і у нас ну, у фіналі 26 майже безперервно виступів, так тобто один за одним, один за одним, там хвилина між ними, так а, поки якраз таки працюють коментатори, і, і все і глядач обирає те, що яскравіше, те, що чіпляє, те, що а, викликає мурахи, наприклад, так, а, а не те, що дійсно там прикольно дивили, виглядало в відеороботі. І якраз таки Гоу зараз вони продемонстрували, наскільки відрізняється живий виступ, наскільки вони потужні, енергетичні на сцені конкурсу. І от одразу десятку майже. Да? Обігнали, вийшли наперед. Я думаю, що в результаті ми можемо опинитися і вище, хоча в той же час можемо опинитися і нижче. Ніхто не дивиться на букмекерські ставки і не робить так, що так вже є рейтинг, значить так і буде. Ні, це все ж таки глядачі вирішують. Все ж таки глядачі. Бо є... 50 на 50. Ну, знаєш, є yeah, певний журі. стереотип, що Євробачення, як і інший конкурс десь там, але все-таки тим чи інакшим чином політично заангажоване. Uh, офіційно. Офіційно європейська мовна спілка декларує максимум того, що це аполітичний конкурс. Так. І вони роблять все для того, щоб він таким і був. І, е, яскравий приклад Білорусь цього року, так коли їм сказали, слухайте, у вас пісенька там трошечки ну, не підходить. Давайте переробіть. Вони переробили, кажуть, ну що, що ви переробили, не те саме, так? Їх дискваліфікували. Такі ситуації були там за останні. Два десятиліття, ну їх декілька да, таких ситуацій, коли через зміст пісень, які містили в собі натяки, принаймні там, можливо, не прямі е якісь вислови, а натяки на політизацію виступу, е їх дискваліфікували, або, принаймні, е просили переробити, і їх переробляли і виходили на сцену. Е політизують конкурс? Thieves. Хто? Ми, Ми журналісти, так глядачі. А, ну це насправді як взагалі можна не політизуватися. Коли в одному місці збирається така кількість країн, так це ж одразу ці розуміють автоматично так. Це майданчик, так. де можна щось там сказати, щось там зробити і таке інше. Тобто, якби як офіційно не намагалися аполітизувати цей конкурс, то всі, хто до нього долучаються тим чи іншим а, способом, чи просто дивляться, чи беруть участь, вони його політизують, і викоренити це, мабуть, неможливо, а, тому що як не крути, політизуються завжди там футбольні, наприклад, змагання, mm -hmm. так коли є там. А, там, чемпіонат Європи, да, з футболу. Я завжди порівнюю якраз таке Євробачення з якимись е, футбольними спортивними форумами. Е, як там Євробачення, це там, чемпіонат Європи зі співу, наприклад. Так, е, е, так само е, от, футбольні змагання відбуваються. Як не крути, якщо там умовні Німеччина з Англією там, з змагаються, будуть так. бійки, будуть там, <будут> е, затримання, провокації, таке інше. Якби там УЄФА чи ФІФА не намагалися деполітизувати цю історію? Тобто, як не крути, лю, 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 саме людський. Фактор а, політизує цю історію. А, офіційно ми знаємо позицію Євробачення. А, там дуже чітко. А, Затверджуються <свят> і сценарії, і таке інше. От якраз таки, коли в 17-му році у нас було Євробачення, ми виходили в прямий ефір фіналу з десь 35-ю версією сценарію. 35-ю? десь так. Тому що після кожної там читання сценарію, чи після кожної репетиції ми називали це е, Swedish Humor Police, <свят> коли <свят> до нас приходили, так. слухайте, кажуть, все чудово, але а -а. давайте ось це викинемо. Так тут перефразуємо так. це. А -а. Зробимо, тому що а, вони. Е, Стежить за кожним словом, яке пролунає в ефірі, щоб жоден не було жодного натяку на те, щоб образити а, когось там, чи то релігійно, чи то з якихось mm -hmm. інших обставин. Тобто, коли збираються люди багатьох культур, багатьох так. релігій, багатьох там поглядів, а, потрібно дуже ви об, дуже обережним бути, і тому там кожне слово там вив... вивірюється, щоб там все було чітко. Ми зараз поговорили про ведучих, а є ще коментатори. В Прямому ефірі І вони так. можуть говорити ну по суті абсолютно все але. Ну чи є у вас якийсь є, статус? Є. є це не статус, є така пам'ятка, можна сказати, коментатора. Вона теж оновлюється щороку. А не скажу, що вона там досить відрізняється від тої, що я там бачив 16 років тому, але є певні правила само собою. Там починаючи від того, що не можна говорити на пісні, так тому що все ж таки ми, звук, глядач має голосувати за пісню, а не за голос коментатора, який зверху цієї пісні. Ну тобто такі якісь абсолютно адекватні норми, так. Коментування е, і до того, що знову ж таки. Є якісь там обмеження з точки зору не, не, не зачіпляти жодні там релігійні приватних. Тобто, само собою, само собою. тобто те, що стосується і а, ведучих Євробачення, те саме за великим рахунком, стосується і коментаторів. Але далі, вже, звісно, там, що людський фактор знову таки може спрацювати. Не можна там топити за когось, там, казати Все, голосуйте там за цього. Ні, ми маємо а, підбурювати глядача, голосувати за своїх фаворитів. Хто Буде цим фаворитом то вже справа глядача. Ну а оскільки ми не можемо голосувати за свою країну. В межах своєї так. країни, так? То звісно, там вболівати за свою країну можна. Це, угу. це вітається. Це... Це... Да, да. Ну, Там багато таких якихось моментів, але здебільшого це абсолютно адекватна якась історія в межах Євробачення. Ти сказав, що ти протягом року постійно в інформаційному полі Євробачення, але ти, крім того, і робиш багато прикольних проєктів. За якими багато слідкують, і ми дуже часто з Максимом беремо у тебе. У нас є рубрика Інстарепост. Ми ну, дуже часто дуже і Клас. тебе, і Іно беремо в приклад. Де у вас стільки енергії? Звідки ви її черпаєте? Розказуй секрет. Та який секрет? Ну, дивись, сонце світить. На, ти поглинаєш. Ви в моменті, енергію. Так, ну, Як... так, так, так. Та насправді на, на жодного секрету немає. Ну е -е, я, в принципі, такий, знаєш. Суперпозитивний <хи> в тому плані, що е я реально можу там знайти якийсь позитивний момент навіть в найгіршій якісь ситуації. Знаєш, там коли всі кричать, що там локдаун, наприклад. А я розумію, що це там додатковий час із дітьми, так так і посидіти в ванній кімнаті, і начитати щось по роботі. Ну, да. Це взагалі Слухайте, фішки, це люди, які їхав. адаптуються під са <хи> <це. хи> да. і дуже прикольно, що ви це ділите із підписниками, і вони надихаються. тому що я пам'ятаю поза минулого року. Твоя планка просто підбурила мене потім всіх моїх підписників. Це настільки класно і дуже класно, що вас ви ти кажеш, що ви моментом Пустимо насолоджуєтесь так. Не зараз. Просто знаєш, хочеться, щоб надихали і далі, щоб і люди мотивувались, тому що мало людей, які дійсно щиро мотивують. От я вам реально бажаю, і навіть те саме Євробачення, просто у мене воно асоціюється в основному лише з тобою. Хоча ти був не там там не один ведучий, але воно асоціюється лише з тобою. Твої прогнози все-таки на цей рік хто твої особисті? Букмекерів не беремо до уваги. Ти знаєш, що прогнозувати реально в, в Євробаченні це така невдячна справа. Пояснюють, тому що здебільшого, все ж таки більшість глядачів дивляться саме фінал. І вони бачать всіх вперше, і за кого вони проголосують, ну реально вгадати складно зараз. Спираючись, знову ж таки, і більше того, я ж не там. Я не бачу це на а власні сфера. очі, і важко зрозуміти навіть там по тих відосиках, які потрапляють все ж таки десь в мережу, хто реально крутіший, у кого там повноцінно гарний номер, але знову ж таки. Дивлячись на прогнози букмекерів, є велика ймовірність, що цього року переможе все ж таки франкомовна пісня, тому що. Всі три лідери, яких, е, яких ми зараз бачимо на думку букмекерів, це все ж таки всі три франкомовні пісні. І це дуже прикольно, це дуже цікаво, тому що е, ну, це різноманіття. Давно такого не було. Да, да, да. Та ж ну, зараз там умовна Мальта, вона взагалі ніколи не перемагала. Але на Мальті було дитяче Євробачення, там нема де проводити цей конкурс. Все ж таки, подумайте. Ну, хоч хоча хоча Дестіні Чекунієра, яка представляє Мальту, вона якраз таки і перемагала на дитячому Євробаченні. Возила Євробачення дитяче на Мальту, і якщо вона привезе і доросле на Мальту, це буде взагалі бомба. Mm -hmm. Це буде прикольно. Франція, я скажу, 77-го року не перемогла, не перемагала Швейцарія, теж хто знав. Боже, звіль... звідки стільки інформації? Як ти все це тримаєш в голові, знаючи? Ти ж і коментуєш, теж використовуєш це все. Ну, да. ну так. 16 років я цим займаюся. Але <суспер>, якщо <суспер> <сусп> <сусп> <Allelu 'їк. сусп> <сусп> Все ж таки підтягнуся. Мені дуже шкода насправді там минулорічний конкурс, який ми пропустили через пандемію, так. тому що а, із, Ісландія і Литва, а, Ісландії, Литва The Roop з Ісландії, Дадіо Оґаґда Магніт з Ісландії минулого року були просто там нереальні пісні. Цього року вони теж виступають, але вони не змогли створити такі ж такі ж хітяри, як минулого року, і мені їх шкода. Тому я би дійсно дуже хотів, щоб все ж таки поближче до топчика були Ісландія і Литва, за минулий рік ну і наостанок нагадай нашим глядачам, коли півфінал і фінал і коли дивитися. Так, ну все дуже просто. Євробачення завжди відбувається у вівторок-четвери, суботу. Вівторок, рівно за тиждень, це перший півфінал, де бере участь Україна під 15-тим номером. останнім ми виступаємо. До речі, дуже гарне жеребкування, тому підвищуються ще шанси на гарний вихід до фіналу. В четвер, другий півфінал. Ну і в суботу я не сумніваюся, що серед 26-х 26 шістьох фіналістів буде Україна. Традиційно жодного разу не пропускали фінал, і Я впевнений, що цього року теж не пропустимо. І як би там вже не склалися обставини, головне просто в суботу отримати суперзадоволення. 22 травня виходить всією сім'єю з друзями. Ну як це декларує Євробачення? Найбільше сімейне шоу Європи сім'ями друзями збиратися де-інде в ресторанах. Хоча в ресторанах не вийде цього року, так? Ні, ну в принципі вже Ну, після 23 го А, ну після ну, 23 го а, ну, а у 22 другій <плат> тільки початок. Коротше, вдома. <плат> <плат> влаштовуйте собі ресторан. <плат> і... влаштовуйте ресторан вдома, отримайте задоволення там 3,5 години прямого ефіру. <плат> Дякуємо тобі, Тімура. І нашим глядачам нагадуємо, що в нашій студії Тімур Берешніченко, ведучий Євробачення. Abraxas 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 Ви знаєте, яка зброя в житті найсильніша? Найсильніша зброя це правда, і правда тут, на нашому ютуб каналі, і на який обов'язково потрібно підписатися. А ще є там така функція, як дзвіночок, який буде вам сповіщати, що вже для вас ми та наші журналісти підготували щось нове і дуже цікаве. Uh, uh,